Детективи Національного антикорупційного бюро підтвердили затримання правої руки директора Державного бюро розслідувань Романа Труби. Мова про Ігоря Щербину, колишнього начальника головного слідчого управління Генпрокуратури. Затримали його зі спільником за нібито спробу закрити справу у ДБР. 3 грудня 2019 року затримали двох осіб за підозрою у можливому шахрайстві та пособництві у наданні неправомірної вигоди керівнику одного з правоохоронних органів. Йдеться про екс-начальника головного слідчого управління ГПУ та підприємця у сфері будівництва. Ігор Щербина нібито намагався вирішити питання у ДБР на користь компанії-забудовника за 150 тисяч доларів. Його викрили на одержанні половини цієї суми. Директор Державного бюро розслідувань Роман Труба вже відреагував на скандал із хабарем, заявив, що на бюро неможливо вплинути ні за які гроші, і додав, якщо йому б стало відомо про ці факти, то він би першим написав заяву про злочин.